Щодо Кривої Липи. Написано «облава». Ну, що хочу вам сказати на рахунок облави. Забули дописати, що по річці Полтві приплила «Аврора», зробила сигнальний вистріл і перекрили всі виходи з метро, от львівського метро. Забули ще це дописати, ЗМІ. О, ці, що працюють проти нашої держави. На жаль, ці заходи проводились чотирма жінками військовослужбовцями, які працювали на комп'ютері з програмою «Призо», і представниками військового комісара, і трьома представниками Нацполіції, жінками. Ніякої облави в прогулку Кривої Липи не було. Такі заходи проводяться в нас щоденно. Поліція має списки, патрульна поліція, плутають Нацполіцію з патрульною поліцією. Поліція патрульна має наші списки, вони затримують всіх порушників. Так само, як і водіїв машин, так само і порушників громадського порядку. Все було згідно чинного законодавства. Цей, скажімо, випадок стався з 10 до 11 години, де не було порушені ніякі права громадян. Громадянам виписалась повістка і сказали, йди, будь ласка, пий далі до ранку. Але в понеділок на 9 ранку, будь ласка, з'явився військовий комісаріат. Нікого нікуди не затримували, ніяких військових в бронежилетах, в касках, там скажуть, що в масках, нікого не було. Закон про військовий обов'язок військову службу. Громадян потрібен виконувати на час призову 18 років до 27 при виході указу президента на призов. В засобах інформації ми даємо брифінг, що призов розпочався з такого числа. Десятиденний термін зобов'язані явитись у військовий комісаріат. Це їхній святий обов'язок. Без повістки. Якщо він не явився, він вже скоїв адміністративне правопорушення.